Поговорити детальніше про співпрацю України та США, новий транш кредиту МВФ та скандальний арешт глави фіскальної служби України Романа Насірова. Маємо можливість з міністром фінансів України Олександром Данилюком, який є гостем студії «Час там». Вітаю вас в нашій студії сьогодні. Давайте почнемо зі скандальної історії з паном Насіровим. Він є формально, був формально вашим підлеглим. Яка ваша позиція з приводу цієї судової справи? Ну, у мене не може бути позиції. Я є міністром, зараз це питання суду. Тобто, і це надзвичайно важливо зрозуміти. Тобто, моя позиція була і залишається, і полягає вона в тому, що реформа ДФС, реальні зміни, на які чекали люди, вона відбувалася досить повільно, якщо взагалі відбувалася. І я був саме незадоволеним цим моментом нашої співпраці. Абсолютно зрозуміло, що є корупція в фіскальній службі. Тому моїм завданням було зробити таким чином, щоб реформа просувалася, щоб фіскальна служба ставала сервіс-орієнтованою, прибрати звідти силову складову. Це вдалося зробити шляхом ліквідації податкової міліції. Ми не даємо можливість її зараз відновити. Ну і, звичайно, коли цей процес затримався, я досить, мені здається, там голосно і публічно заявив про те, що я більше це терпіти не буду. Тобто, якщо підходи не будуть змінені, то я буду вимагати кадрових змін, ініціював догаду. А те, що відбувається зараз з кейсом, з справою в суді, тобто це Національне антикорупційне бюро відкрило справу, пред'явило звинувачення стосовно там конкретної справи, і вони підозрюють Романа Сірова в корупції. Зараз це питання суду, це професійний розгляд, і це не є політичним питанням, яке не хочу втручатися. Чи співпрацюєте ви з судом, що проглядаються ознаки певного втручання, саботажу з боку певних чиновників, певних депутатів у цей процес? Чи ви співпрацюєте з судом? Ні, в мене інше завдання зараз. Тобто це зараз питання на Національного антикорупційного бюро. А також тих, хто був задіяний в там всі справи. Моє завдання зараз – це дати поштовх в реформі ДФС, використати цю можливість зараз, щоб залучити нових людей і пришвидшити зміни. Ви самі сказали про те, що ви знали про те, що відбуваються елементи корупції у ДФС. Чи повідомляли ви когось про таке? Чи знали ви конкретно про цей випадок, за який зараз йде судова справа, і чи повідомляли ви комусь про це? Ну, по-перше, так, це ж не те, що там я знаю. Тобто, спитайте будь-якого бізнесмена, який рівень довіри до служби фінансових розслідувань, до Державної фіскальної служби. Я не керую, це велика помилка. Я координую діяльність ДФС. Це абсолютно інше. Керує керівник служби. Я впливаю на політику в цій сфері. Тобто реформа, я визначаю, як має проходити реформа, які мають бути зміни. Але безпосередньо відповідальність за зміни ДФС несе керівництво. І за керівництво цю роботу міністр зробити не може. Тобто, звичайно, я втручався в процеси. Так? Тобто, і ви знаєте, в минулому році ми прийняли закон, який, так він називався антикорупційний закон. Тобто він міняв процедури в ДФС, які прибирають можливості в ключових сферах для можливості для корупції. Це стосувалося і створення прозорого реєстру ПДВ, який ми зараз впроваджуємо. Це нова процедура апеляції, оскаржень. Це надання прав Міністерству фінансів робити узагальнюючі роз'яснення. Тобто фактично це є інструмент, який буде використовуватися Міністерство фінансів. Також це створення служби фінансових розслідувань замість податкової міліції, яка себе дискредитувала. От це, за що відповідає міністр фінансів. А безпосередньо керівництво державної служби – це відповідальність керівництва служби. Зрозуміло. Як новини з України сприймаються вашими колегами з МВФ? І розкажіть про новий транш кредиту, який Україна, можливо, отримується найближчим часом. Ну, звичайно, чому я тут? Ми досягли згоди з МВФ стосовно виділення наступного траншу. Це означає, що вони позитивно оцінюють наш прогрес по попередніх зобов'язаннях нашої спільної роботи. От. А також ми домовилися про наступні кроки. Тому найближчим часом МВФ оголосить про дату засідання Ради директорів.
Це буде десь після 20-го числа. Конкретна дата зараз визначається ними. І на цьому засіданні Ради директорів буде прийнято рішення, сподіваюся, про виділення наступного траншу. Чому це важливо? Мова йде про мільярд доларів, який піде в резерви Національного банку. Це є сприяє посиленню курсу, так? І взагалі макроекономічної стабілізації в країні. А також є сигналом, що ми як уряд, Національний банк, президент, ми зараз впроваджуємо важливу програму реформ. Це є сигналом як для інвесторів зовнішніх, а також для платників податків всередині країни. Дуже дякую, що знайшли до нас сьогодні час. Я бажаю вам успіхів у переговорах з МВФ. Буду радий вас бачити знову в нашій студії. Нагадаю, що це був міністр фінансів України Олександр Данилюк.